Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Віталій Кличко, ймовірно, вирішив наслідувати приклад Порошенка і почав відвідувати усі саміти, які проводяться в Європі. Так званий мер Києва вирушив до Парижу, щоб відвідати саміт мерів, присвячений Дню Європи. Звісно, вже відповідний пост він опублікував у себе в Телеграмі і, як за найкращих стандартів Порошенка, написав, що сильної, демократичної і безпечної Європи без України як рівноправного партнера бути не може. Прочитавши це, здалося, що це писав не Віталій Кличко, а Сивочолий. Можливо, він вирішив попрацювати трішки на конкурента? Але насправді нічого смішного в цьому немає. Поки в столиці України безліч проблем, які зовсім не вирішуються, а все стоїть на місці. І навіть немає ніяких перспектив для виправлення цього, ситуація в Києві тільки погіршується, а Кличко вирішив зайнятися своїми дорогоцінними рейтингами. Ймовірно, він зрозумів, що настав час наздоганяти свого одного з конкурентів, а саме сивочолого гетьмана, щоб хоч отримати по 1% на виборах. Бо, ймовірно, більше 1% ні Кличко, ні Порошенко на цих же виборах і не отримають. Ось такими діями, ймовірно, Віталій вирішив наздоганяти Пороха, проводячи свої міжнародні турне. Але яким чином саміт мерів впливає на долю та допомогу Україні, залишається загадкою. Звісно, можливо, для престижу країни це потрібно, але, здається, на даний момент це дійсно не на часі. Поки триває повномасштабна війна, поки в Києві нормально не функціонує метро і продовжують закриватися станції, величезна кількість людей їздить в маршрутках, ледь не здавлюючи один одного. Поки існує купа корупційних проблем та корупційних забудов, які афілійовані саме з Кличком та його командою, він їздить по самітах. Хіба зараз на часі ці всі піар-кампанії? На цей час, Віталію, ти мер серця нашої країни. Вибори ніхто не оголошував і поки не збирається, то, можливо, потрібно зайнятися вирішенням більш актуальних проблем в Києві. До речі, які, ймовірно, зможуть підняти рейтинг більше, ніж поїздка у Париж. Варто також зазначити, що навіть ті депутати, які наче всі дуже сильно підтримують Україну і афілійовані з Кличком, не хочуть служити в армії і боронити свою державу від спільного ворога. Вони за допомогою співробітників Кличка ухиляються від військової служби. І це, коли зараз нам так необхідні люди, які будуть бороти за майбутнє нашої України. І як наслідок, на них уже відкриті кримінальні провадження. Ймовірно, вони будуть усі притягнені до кримінальної відповідальності за ухилення від військової служби. Хоча вони військовослужбовці, які, ймовірно, абсолютно ніде не воюють і не воювали, а просто сиділи, протирали штани у міській раді і хотіли жити за такою схемою і далі, отримуючи виплати як військовослужбовці і їздити на своїх дорогих мерседесах по столиці України. Підведемо з цього всього підсумок, що, на превеликий жаль, це вся суть Віталія Кличка та його славнозвісної команди. Ймовірно, що міжнародні вояжі йому абсолютно не допоможуть і не врятують його досить сумну ситуацію. Звісно, в політичному плані те, що він ймовірно хоче наздогнати Порошенка, це дуже добре, але це виглядає досить смішно. Віталію Кличку потрібно змінювати свій підхід, тому що з такими темпами він, ймовірно, ще довго на своїй посаді мера Києва не протягне. Можливо, вже нарешті настав момент, щоб розв'язати актуальні проблеми в столиці України, зробити життя киян комфортнішим, а не навпаки, погіршуючи його ще більше. Прекрасний приклад із закриттям станції метро. А потім уже, Віталю, катайся хоч по всьому світу, відвідуй різноманітні подібні саміти, як в Парижі, наздоганяй Порошенка і піднімай свої рейтинги скільки захочеш. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!